У Миколаєві обласна організація Червоного Хреста добуває та очищує питну воду. В день система дозволяє подавати людям до 40 тисяч літрів води, говорить Аркадій Дебегян, заступник голови Миколаївської обласної організації Товариства Червоного Хреста. Приблизна вартість обладнання – 2,5 мільйони гривень. Щодня біля пункту Червоного Хреста набирає воду Наталія із сином. В день родина вживає до 20 літрів води. Взагалі я працюю з 8 до 5. Час син приходить сюди. Кожен день набираємо водичку, тому що у нас 3 собаки зараз не привозять, тому приходиться. Ну і тут гарніша вода, кажуть. Чистіше. Так подобається вам, да, якось. Добра вода, да. Для пиття використовую. Ну, їсти варити, там, посуду полоснути. Після ванної теж ополоснутися. Ну, так, ми так економимо її, звісно, тому що наносити це дуже важко. Аби забезпечити миколаївців питною водою, Червоний Хрест встановив власну систему очищення води, яка добувається із свердловини. Ми добуваємо воду з-під землі, свердловиною, потім вона вичищується завдяки оцім двом установкам. Загальна потужність її складає 40 тисяч літрів на добу. Воду, яку виробляють, розповсюджують містом за допомогою водовозів. Червоний Хрест Миколаєві контролює приблизно обсяг 100 тисяч літрів води. Щоденно сюди приїжджають великі вантажівки, вони завантажуються і в центрах видачі води вся вода відвозиться. Над великою проблемою, над якою ми вже маємо думати, це є те, що ця вода може нами і відбуватись, і потім очищуватись, і потім розвозитись, і потім розповсюджуватись виключно в плюсових температурах. Оце є наш зараз головний наш виклик. Ми розуміємо, що війна може продовжуватися на той час, коли буде зима і буде мороз, і ми маємо придумати систему, яка буде забезпечувати подання води не в системі водогону, який існує в Миколаєві, але, на жаль, не заповнений завдяки тому, що зруйнований на Херсонщині, а завдяки іншим системам. Приходить набрати воду біля свердловини Марія. Жінка розповідає, до будинку воду не підвозять, тому у 80 років мусить щодня йти декілька кварталів, аби набрати питної води. Хороша вода, хороша. Ми приїжджаємо, беремо. От це я набираю, мені вистачає день і ще трошки на день. Готуємо їсти, чай готуємо. Ну, пити я беру там бутилочку води. До пункту видачі води приходить і Тетяна. Вона дуже смачна і хороша. У нас ніде не буває води там. Там нема води. Є вода тут. Потім нам подобається. От зараз скільки набираєте? От 4 баклажки і коляска. Коляска. У нас 5 чоловік, кожен день хожу. Кожен день хожу. Сама ходить? Сама ходить. Мені 68. Питну воду роздають у центральному офісі Червоного Хреста та розвозять по місту автобуси. Крім цього, є точки формування парку цистерн, які завантажують очищену воду великій кількості, говорить Аркадій Дебегян. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.